Доброго дня, любі друзі, з вами Олександр. Так, після купівлі такої головки Load Go від фірми Oleomac, високозарядна, з різьбою M10, крок 1.25, є у клієнтів запитання, як її заправити. Тому я вам знімаю це відео, короткометражне. Дивіться, на косильній головці є стрілки, на самій кнопці і на блоці головки. Ми їх сопоставляємо разом, стрілка до стрілки. Відрізаємо нужну кількість льоски, там 3-5 метра, хто як заправляє. Просто не глядячи заправляємо, засовуємо отвір, з іншої сторони воно вилазить. Два кінці льоски вирівнюємо і ділимо пополам кількість цієї льоски. Роблять тут 3 метра, по 1,5 метра з двох сторін. І намотуємо льоску по годинниковій стрілці. Косильна голівка готова до роботи. Подача льоски производиться ударом або нажатием цієї кнопки. Дивіться, нажали і воно провернуло. Подається по 2 см з двох сторін. Ось такі чудо-головки є у нас в наявності від фірми Oleomac. До нових зустрічей!